Всім привіт! Сьогодні в нас 2 липня, вечір, приїхала з роботи. Решила для вас знімати ось такі короткі відео про мій вечір, мої покупки після роботи, щоб зовсім не пропадати, і ви не пропадаєте, пишіть коменти, як ви, де ви, бо зовсім вже мене забросили. Так, давайте покажу, що я купила після роботи. Так, зайшла в магазин, взяла води, бо я зараз сама особа нічого не купую. Завтра, може, ще пройдусь в Єву на ринок, може, в Сільпо. Тоді обов'язково вам завтра чи в понеділок виставлю відео ще у покупках. Так, що я купила сьогодні? Ось таку водичку моршинська, білої суниці і лісові ягоди. Дуже смачна водичка, і в отличі от у балонів, в неї нема цукру. Цікава така. Так, далі зараз роблю собі такий мокрий ефект, щоб не сушити на жиру волоси. Роблю спінкою, взяла Велофлекс. Значить, водичка 17 гривень. А ось така Велофлекс по 39 була в акції, там магазин маленький якийсь. Так, взяла собі один такий помідор жовтий, 90 гривень кілограм. Так, взяла Хрещатик, він по 27. Так, може зроблю собі піцу. Сподобалась піца з маслинами, оливками, тому взяла ось таку баночку, 30 гривень. Так, взяла молоко, 33 гривні. Закінчився в мене пергамент, не пам'ятаю, чесно, почем він. Ну, класний цей фрекенбок, тому що другого не було там. Так, далі. Це мене на роботі угостіли. Мене там закармлюють з солодощами. Якісь 2 бісквіта. А, це бісквіт-шоколад. Так, далі взяла собі кефірчика на вечір. 18 гривень. Взяла оселедець. Може, зроблю якусь картоплю з оселедцем. 39 гривень. Так, дрожжі взяла, це на піцу, і захотілося мені моєї поляниці в мультиварці. Тому взяла 2 пачки дрожжі. Взяла сир на піцу, от такий, 61 гривна. І на бутерброди взяла російський комо. Ну, він уже не російський, а буде називатися традиційний, 63 гривні. Так, і моя улюблена водичка. Це поляна квасова з таким трембітом. Дуже-дуже смачна. Ось такі на сьогодні були мої покупки. Не забувайте, пишіть коменти. Всім тихої ночі. Все буде Україна. Тримаємося. Пока-пока.